Анастасія вже 11 років мешкає в Миколаєві. Ніколи не звертала увагу на вуличних собак та нещодавно вперше відчула їх агресію на собі. На пересечении улицы Большая Морская, Пушкинская, была стая собак, которая грелась на солнышке. Проходя мимо, никаких реакций от собак я не заметила, но сзади одна собака на меня напала и укусила за ногу. За професійною допомогою звернулась не відразу. На следующий день я поехала с самого утра в больницу в БСМП, в травматологию. Там осмотрели мою ногу, написали мне направление для получения справок. Поехала... Обработали рану, все как положено, забинтовали. А поехала я на Адмиральскую в больницу. Получила там один укол от столбняка. А дальше на Адмирала Макарова один в больницу и получила там тоже первую прививку, первую вакцину. Анастасія говорить, що заява про інцидент, яку вона написала до Центру захисту тварин, нічого не вирішить, адже безповоротним відловом бродячих тварин організація не займається. Контролює тільки стан здоров'я тварини. У мене склалось впечатлення, що наші бездомні собаки взагалі нікому абсолютно не потрібні. На даний момент я бы хотела, чтобы, не знаю, кому это нужно обращаться, куда идти, для того, чтобы создали специальные центры для бездомных собак, где можно будет прийти, да, там, внести либо денежную оплату, либо принести там, в еде это все, для того, чтобы вот так вот свободно не передвигались бездомные собаки по улице. Місцева влада неодноразово ставила на розгляд проблемне питання безпритульних собак, але результату й досі немає. Олена Косинчук, голова правління громадської організації «Центр відповідального ставлення до тварин», брала участь у розробці програми поводження з тваринами від департаменту ЖКХ у підрахунку тварин у серпні 2017 року від Animal ID. Марія Горова – ветлікарка Миколаївської філії притулку для всіх видів тварин. Близько 20 років. Вважає, що випадки сказу у місті передбачуваний результат неправильного ставлення до тварин. Так, доброго ранку. Вітаю в нашій ранковій студії. Отже, тема у нас сьогодні така непроста. Я думаю, така актуальна для міста, тому що безпритульні тварини, собаки – це дійсно страшно і вже інколи кажуть, що це символ нашого міста. Отже, ну, давайте прокоментуємо спочатку взагалі із бродячими собаками в місті, яка ситуація. Тому що пам'ятаю, що була програма підрахунку, що там із результатами. Ну, останній результат підрахунок був це у серпні минулого року. Тоді нарахували більше, там десь біля 5 000 бродячих тварин. Але, в принципі, підрахунок, ну так, я не скажу, що він коректний. По-перше, це не рахується по всьому місту, це тільки обрані сектори. Які саме сектори, заздалегідь відомо, тому що це один і той самий сектор, який кожного року повторюється, просто щоб подивитися, як кажуть розробники цього методу, наскільки змінилася ситуація саме в цьому секторі. Зоозахисники дуже часто знають, що там буде підрахунок, коли він буде, вони можуть там, ну не можуть, вони в принципі так і роблять, вони ховають там десь по підвалах цих тварин, щоб їх не можна було точно порахувати. Тому, в принципі, отак, ринки не враховувалися, та там найбільша кількість тварин. О той сектор, де у нас зараз спалах сказу, він також не рахувався, а там дуже багато тварин, там кілька лікарень, і там скрізь великі кормові бази для цих тварин, тому, в принципі, там їх і так багато. Ну, взагалі, змінюється хоч якось ситуація після тих підрахунків, чи якось взагалі влада наша робить щось із тваринами? Зараз влада наша не робить нічого. У нас ще у 2018 році закінчилася програма поводження з тваринами, яка діяла на території нашого міста, і все, вже півтора року нової програми прийняти не можуть. Було вже 3 чи 4 варіанти програми, але їх так і не винесли в сесійний зал на голосування, і, в принципі, їх і не винесуть, скоріш за все, бо їх навіть на депутатських комісіях не хочуть розглядати. І на сесію, як тільки на якісь депутатські комісії знають, що будуть виноситися на порядок денний питання по тваринам, депутати взагалі не приходять на комісію, або встають і йдуть, щоб не було кворуму. Тобто вони цю проблему просто ігнорують. Тобто не бачать її, не хочуть бачити. Вони не хочуть її вирішувати, не хочуть брати на себе ніяку відповідальність.
Ну, добре, були просто бродячі собаки, але тепер сказ. Це дійсно страшно, і я пропоную вам, Марії, прокоментувати. Взагалі, це страшна така хвороба. Насправді, сказ – це невеликовна хвороба, і сказ, якщо він з клінічними проявами проявився, це гарантована смерть що тварини, що людини. І ситуація насправді дуже важка, тому що інкубаційний період сказу він сягає 6 місяців, і після укусу чи пошкодження твариною ти півроку не знаєш, чи ти залишишся живий, чи не залишишся живий, бо навіть вакцинування не дає 100% гарантії, що ви не захворієте, ні, не будете не загинете від цієї хвороби. І ситуація така, вибачте, по-русски немножко. Якщо ми не переливаємо всіх животних в місті поголовно, ежегодно, без переривів, то все одно бешенство може проникати, тому що бешені животні можуть пробігати великі відстояння, кусати інших животних, перезаражати. В інкубаційний період 10 днів до появления клінічних признаків вони вже є заразними і можуть заражати інших животних і людей, і опять-таки розпространяти таким образом заболівання. Як можна вирізнити цю, ну, можу сказати, скажену собаку, тому що, ну, просто кидати собаки можуть будь-які, але ж це ж не може бути признаком. Саме опасне, що це не тільки собаки. Це можуть бути криси. В Миколаєві був случай років 10 назад, коли криса покусила чоловіка. Хорошо, що він догадався віднести його в лабораторію, не підтвердили бешенство. Це можуть бути кошки, це можуть бути ліси, це можуть бути будь-які животні. Самий головний признак бешенства не те, що животне агресивне, воно веде себе странно. Якщо дике животне підходить к вам, починає лізатися в руки, звертати к вам увагу, проситься підійти, труситься, как-то ведет себя странно и необычно, это может быть бешеное животное. Ни в коем случае нельзя гладить, нельзя брать в руки животных, которые удивительно ненормально навязчивы. Это один из симптомов бешенства тоже может быть. Окрім того, що вернутися одразу до лікарні, до лабораторії, ось ці 6 місяців, що можливо ще робити, щоб все ж врятувати і своє життя? Також? По ідеї, в самий перший момент, якщо ви запідозрили бешенство, що животне, яке вкусило бешенство, треба йти робити прививку, тому що то, що 6 місяців, это как бы плохо, но с другой стороны, это и есть время, чтобы создать иммунитет. Система вакцинации отработанная, и она срабатывает в 99% случаев, поэтому ею надо пользоваться, как можно раньше обращаться к врачу, как можно раньше делать прививку. Поскольку я работаю с животными, и я нахожусь в зоне риска, потому что могу столкнуться с животным, которое бешеное, я делаю вакцинации ежегодно профилактически, чтобы быть уверенным, что если вдруг что-то произойдет, инцидент, Маємо невеличке опитування, як люди за лінкуларці ставляться до безпритульних тварин. Пропоную зараз переглянути усім і потім прокоментувати, і взагалі, чи є якісь програми щодо того, що робити з безпритульними тваринами в Миколаєві. Тож давайте дивитись. Ну, у меня никогда не было животных. Я старалась их не приручать и домой не приносить, чтобы не выбрасывать. Понимаете, а люди выбрасывают, приносят как игрушка для детей. Поигрались и выбросили. Почему? Ну, зарождается, что распускает их, надо их ловить, отлавливать. Безпритульні собаки з'являються на вулиці, тому що людина їх десь бере і потім не доглядає за ними. І просто їх виганяє на вулицю. З ними треба боротися. І як можна жорстче. Все одно жалко, да, все одно. Хоча, звісно, коли гавкають, кусають, вроді би, і злой на них. Ну, злой же, опять же, як? От коли вони на тебе злой, і ти к ним. А якщо вони от так бігають, не трогають, ну, жалко, звісно. І підкармлюють, виходимо з дочерю і підкармлюємо, там, даємо печенюшку, там, хлебушка, навіть от косточки які залишаються. Ви знаєте, плохо. Тому що з дитином не на площадку, нікуди, везде собаки. Вони мене кусають. Нічого доброго. Очень жалко, их сама их кормлю, когда могу. У меня в сумке даже корм с собой. Хотелось бы, чтобы кто-то их забирал к себе домой. Жаль на них смотреть, честно. Почему-то наши власти как-то относятся так спустя рукава. У меня был случай, что собака меня укусила за ногу, и найти невозможно было никого, кто ответственен за это.
они кусаются, это самое, нападают на детей, на это. Не, я против. Ну, убивать нет, должны быть какие-то специальные приюты, убивать это негуманно. Ну, на это, мне кажется, есть организации специальные, вот, которые занимаются этим, и вот им бы, конечно, карты в руки. Отже, побачили, як ставляться миколаївці, до є і негативні відгуки, є такі, що і дуже переймаються за цих тварин. І ось основна причина, чому з'являються ці безпритульні тварини і так багато їх у Миколаєві. Основна причина, отут якраз в вопросі, вона очень виражена. В самом деле у нас повністю перевернуте з ног на голову поняття защиты животных. Вы, женщина, которая говорила первая, она говорит, я их не беру домой. Вот это наша главная причина. У нас почему-то считается, что гуманное доброе отношение, это когда ты накормил животное на улице. Угу. И политика вся наша построенная так, что вот живет бродячая собака, ее всем жалко, ее кормят на улице. Люди, которые их кормят, они добрые и хорошие. Но как только я беру эту собаку домой, я становлюсь сразу всем должна. Моя собака должна быть на поводке, я не имею права ее отпустить погулять саму. Я должна убирать за ней какашки, о чем думают те, которые кормят собак на улице. Я должна, ну, кроме того, что мне ее надо прививать, лечить, убирать в доме, там, выгуливать два раза в день. И получается, что человек, который взял собаку домой, он намного больше виноват перед обществом, чем человек, который кормит их на улице. И, соответственно, все люди делают так, как проще. Зачем им создавать себе проблемы, если можно быть добрым и кормить собак на улице и держать этих собак на улице? На самом деле, 75% бродячих собак на улице, они имеют своих условных хозяев. Вот как последняя девушка. Они их кормят, они им там ошейники покупают, они их там гладят на улице, но они полностью безответственные. Они не несут за них никакую ответственность. Если собака это покусает, они скажут, ну это же бездомная собака. Они не подумают о том, что они их прикормили, научили их место, научили, что вот у них есть место кормления, и собаки их об этом защищают. Они купили им там какой-то глистогонку, но они не подумали о том, что нужно отвезти собаку и уколоть ее от бешенства. Это же опасно, она же может укусить. Она же не знает, что ее колят для пользы. Ну, намного проще кинуть сосиску и сказать, я добрый, я помог. Вот эти люди и создают массу бездомных животных в городе. Нормальная политика какая? Собак на улицах города быть не должно. А что для этого надо сделать? Надо делать условия, когда выгоднее людям держать собак дома, чем во дворах. Чтобы не было такого, если человека, который кормит на улице, будут штрафовать за кормление, он заберет эту собаку домой и будет кормить ее дома. Не сможет кормить дома, он приведет ее в приют. В приюте будет давать деньги на то, чтобы ее содержали в приюте. Но он не будет создавать массу бездомных животных на улице. Така вагома думка, дійсно, і є про що подумати, звісно. Ну, а взагалі, чи тільки в Миколаїві така ситуація? Тому що я досліджувала, дивилася у вас на сторінках, є деякі факти, що не тільки у нас в місті, і взагалі і в Європі є деякі випадки такі, і сказу, і багато бродячих тварин. От розкажіть, прокоментуйте це, будь ласка. По Україні, в принципі, в багатьох містах. Зараз немає таких бродячих стай, мабуть, тільки у Харкові, там, де їх безповоротно відловлюють. В інших містах є тварини, є просто не в такій кількості, як у нас. По-перше, там в тій же, наприклад, Одесі, там, де курортні міста, там їх перед кожним сезоном трують. Тобто це теж не гуманно. Постійно з'являються, ну, ті ж самі зоозахисники пишуть про випадки отруєння тварин. Тобто це не гуманно. Їх треба адекватно, згідно законодавства, відловлювати. Перевіряти, якщо, наприклад, тварина адекватна, її можна ще й комусь прилаштувати, запропонувати. Тобто це, в принципі, нормальна європейська практика. Якщо тварина хвора, якщо тварина агресивна, її треба присипляти, знову ж таки, не труїти, як це на вулиці відбувається, щоб туристи приїхали і не бачили цього всього. Те саме і в Турції, до речі, відбувається. А гуманно присипляти. По інших країнах, Турція, знову ж таки, хоч і розповідають, що у них там светрики, кормушечки для тварин, але перед кожним туристичним сезоном їх трують, або муніципалітети їх просто вивозять десь в ліси, викидають, або в сусідні муніципальні округи підкидають. Це жахливо взагалі. Ну, просто це безвідповідально, це якось взагалі неадекватно, і це не цивілізований підхід до вирішення проблеми безпритульних тварин. В Болгарії є, знову ж таки, немає безповоротнього відлову, там є притулки, найбільший притулок – це на 1000 тварин в Софії.
І коштує він кілька мільйонів євро на рік для муніципалітету. Тобто це, в принципі, не дешеве задоволення. Угу. Тобто так от. Вообще, если взять европейские страны и посмотреть их по отношению к бездомным животным, безвозвратный отлов – это основной метод борьбы с вопросом контроля дома, поголовья собак на улицах. Не применяют безвозвратный отлов в странах мусульманских, где нет вообще, в принципе, понятия «своя личная собака», потому что ну, не поддерживают они, чтобы собаки жили в том же помещении, что люди, и у них собаки, в принципе, все уличные, все вот такие общие, которые собаки района. И перекладывать эту политику на Украину, где всегда кожаные собаки мои будут свои господари, это совсем не выход. То як варіант просто вже прилаштовувати їх, перевіряти усіх, так, прилаштовувати до притулки або до господарів. Ну це, я думаю, дуже важко, але якщо дуже змогти так, то можна спробувати так і позбавитись тих тварин. На самом деле, опять-таки, ми можемо строїти самі лучші в мірі приюти, ми можемо строїти самі дорогі там машини по отлову. До тих пор, поки у людей не поміняється сознання, поки вони не будуть розуміти, що собака, брошена на вулицю, вона не просто безпризорне животне, це животне, яке оставлено умирати і яке вам собственними руками обрекли на тяжелу, мучительну смерть. Оно погибнет под колесами автомобиля, его разорвут какие-то его же родичи, его отравят злые люди. Или в прошлом году были случаи, когда лица без определенного жительства ловили и ели этих собак, снимали видео, как они там над ними издеваются. Это все результат того, что люди считают, что я не могу собаку оставить себе, я ее не усыплю, я ее выкину на улицу. На самом деле он ее убил в три раза более жестоким методом. Дякую вам за такі думки. Я думаю, є над чим подумати. І далі миколаївці навіть будуть думати, що і як робити. І, можливо, 10 разів подумати, перш ніж викинути свою собаку, якщо вона їм набридла, чи от, ну, не іграшка це. Я дякую, що ви завітали, прокоментували цю ситуацію. Олена Косенчук, голова правління ГО «Центр відповідального ставлення до тварин», та Марія Горова, ветлікарка Миколаївської філії «Притулку для всіх видів тварин», сьогодні була на студії.